Як тобі виступ нашої збірни на Євро? А що ми грали? Кроме останньої гри. Все хорошо. Розстроїлись чуть-чуть. Поводився важко. А так нормально, молодці, дійшли до такої стадії. Ну нічого. Все буде хорошо. Слідуючий раз. Дуже здорово провели це Євро. Я думаю, що всі українці дуже гордяться нашою збірною. Вони молодці. Дуже сильно показали креативно, з характером. Я рахую, що молодці. Ні, ну хорошо виступили. До 1/4 дійшли. Після гри не знаю. Молодці. Вийшли з групи. Виграли Швецію. Що запам'яталося, який момент? Як Швецію обирали, тільки запам'яталося. На 120-й. А так, такі якісь моментики не запам'яталися. А, ще запам'яталося, що Бистрову на усі дали. Дай Бог, щоб в следующому Євро пройшли 1/4 і ще доказали многим доброжелателям, що у нас дуже хороша зборна. Ну, будемо желати всього самого лучшого їм в дальнейшому. Исторический результат для сборной. На чемпионат Европы так первый раз зашли далеко. Ну, Англия оказалась крепким орешком. Есть куда расти, я думаю, что есть будущее в этой сборной. Все впереди, ребята. Ну, вчера было мало моментов у ворот англичан. А вообще молодцы, что пробились до четвертьфинала. Хотелось бы, конечно, больше, но значит, пока такой уровень у нас. Не, ну, взагалі, це великий успіх, пройшли в 1/4 і ніхто не ожидав. Задача була вийти з групи, а пройшли ще й Швецію, молодці. В цілому неплохо. А, they doing good, but unfortunately they go out. But, yeah, they did good job to the quarterfinal. But unfortunately they go out against a big country. So they're sad. Все здорово. Мне понравилось. Играли до последнего, всегда боролись. Считаю, что за страну показали свое лицо. Мне понравилось. Но надо там и с футболом закончить.